За офіційними даними, 9 з 10 віруючих в Бога громадян України є християнами. Абсолютна більшість віруючих християн, 70%, вважають себе православними і лише 3 з 10 – католиками. Серед них, в свою чергу, переважають українські греко-католики, а абсолютною меншістю є католики і інші, яких так і називають католиками. І мало хто з них знає, всі католики є православними і не всі православні є католиками. Але всі вони, і католики, і не католики, належать до різних церков. І всі вони прагнуть з'єднатися в єдиній християнській церкві, але не можуть зробити це вже майже 1000 років. На заваді нещисленна кількість чинників. Історичні. Наприклад, звірства учасників середньовічних хрестових походів. І догматичні. Наприклад, від кого походить Ісус Христос? Від Отця і Духа Святого чи тільки від Отця Небесного? І літургічні. Наприклад, як хреститися? 3 пальцями чи 5? Справа наліво або зліва направо. І особисті, наприклад, між ініціаторами так званого Великого Розколу, єдиної на початку 11 століття Церкви Христової. Звали їх Михаїл Керуларій, він був патріархом Константинополя, і Гумперт Кандід, кардинал Римської Церкви та представник Папи Римського. Прокляття, яке вони наклали один на одного, впродовж 1000 років тяжіє над християнами різних деномінацій, до сьогодні розділений і наш народ. Пізнати, прийняти, зрозуміти ці та інші чинники, які значною мірою пояснюють, визначають реалії нашого повсякденного життя, допоможе ця книга. Її автор, шановний у всіх частинах християнського світу священник, завершив свою знамениту працю такими словами. Сподіваємося, що історія стане вчителькою життя. Омріяному нами воз'єднанню Сходу і Заходу може посприяти лише беззастережне і щиросердечне прийняття східної сутності. Прийняти, поважати вільний вибір кожного навчає ця книга. Вільгельм де Фріз, «Рим і патріархати Сходу». Моя книга.